Динамічне відео з місця події та відкрито про актуальні проблеми. Такі інформаційні порції запланували у Like.TV на щодень. Ми подаємо цитати, коментарі відомих людей, експертів, а також простих громадян з приводу актуальних питань. Воно швидко оперативно готується, разом з тим дуже легко сприймається глядачам. І знову ж таки, програми, які є просто живим лайфом пускаються, вони є більш об'єктивні. Окрім лаконічних форм подачі інформації, будуть і розлоги – щотижневі, з аналітикою і можливістю інтерактивного спілкування з глядачем. Невелика, але молода й динамічна телекоманда у пошуку нових телевізійних форм і можливостей. Like.TV – це команда молодих, енергійних людей, які насправді мають величезне бажання рухатися у медіапросторі успішно і по-сучасному. Нам дуже приємно, що ці молоді люди генерують класні креативні ідеї. Загалом в області 7 районних телеканалів. Але про існування більшості таких мало хто навіть здогадується, бо вони фактично не виробляють власного продукту і події та проблеми місцевого масштабу залишаються поза увагою. Сьогодні ми побачили дійсно цікаві проекти, і я сподіваюся на те, що ці цікаві проекти вони запрацюють і телебачення буде цікаве місцевій громаді. Упродовж 4 годин щодня Like.TV у кабельній мережі та в аналоговому ефірі можуть дивитися близько 300 тисяч осіб у 4 північних районах області в радіусі 40 кілометрів. Але телевізійним ефіром на Like.TV не обмежаться. Також ми є на каналі YouTube. Ось в усіх соцмережах, в Instagram, в Twitter, так що приєднуйтесь, слідкуйте за нами, дивіться нас. У Like.TV багато засновників. Усі вони запевняють у телекомпанії об'єднані метою готувати якісний медійний продукт, який не просто даватиме глядачеві інформацію, а й знання для розвитку і руху вперед.